Можна було б із парашутом скинути. Тебе скинули не просто так. Це місце твого призначення. Ти маєш вижити на цьому абсолютно безлюдному острові на самому краю світу. Ми підготували 9 предметів, які допоможуть тобі в цьому. Що? Жека, я взагалі-то й сам вмію читати. Ну ладно. А якщо ні, твої проблеми. Дурню неотесаний. І де ж ви це все заховали? Як оригінально! Червона тряпка на безлюдному острові. Це, мабуть, мій набір з 9 предметів. І що тут у мене є? Так. Ану. Вау! Сокира, хлопці, дякую! Ха-ха! Це класний предмет. Далі. Ще одна сокира. Ну ок, дякую, запасна буде. 2, 3, 4, 8. 9 сокир? Серйозно? Ну це дуже логічно. А можна поміняти одну сокиру на водяний фільтр? Не можна! Все, зрозумів. Дякую, що не CVV чи ще якийсь китаєць. І дякую, що це нарешті новий бренд в нашому магазині. І це легендарний Hulta Force. Не менш легендарний, ніж Mora. От ми сьогодні їх і оглянемо, і протестуємо, як вони допоможуть в роботі та виживанні. Тому що справжня легенда має працювати. Та 2 мені вистачить, Бог його знає. Зараз повернусь, не забирайте. Що ж, друзі, компанія Hulta Force, чи радше Hulta Forge, і їх сокири з кузні Хулцбрук. 300 років ручної роботи, досвіду ручної роботи і 20 років маркетингу зробили ці сокири найкращими в світі і найпопулярнішими з найкращих у світі. Хоча сама компанія Hulta Forge розпочинала свою діяльність з виробництва оцих складаних, знаєте, дерев'яних лінійок для будівельників, для столярів, для кравців, інженерів, не знаю. Ви зараз їх можете побачити на прилавках будівельних магазинів. І справи пішли настільки класно, що на сьогоднішній день компанія Hulta Forge – це такий холдинг, який включає в себе багато компаній дрібніших і виробляє першокласний інструмент, в першу чергу ручний, але й не тільки, а також одяг для робітничих професій, взуття, засоби індивідуального захисту та багато всього іншого. І що цікаво, оці лінійки дерев'яні вони роблять до сих пір. І вони користуються, ну можна сказати, шаленим попитом. До речі, цікавий факт. Довжина усіх лінійок, які компанія робить за рік, дорівнює довжині від містечка Hulta Forge до узбережжя Австралії. Так ось, доживши до 2000-х років, компанія Hulta Forge вирішила раптом зробити лінійку елітних сокир. Такі, ну, може досить оцих відлитих, відштампованих сокирок, давайте зробимо щось класне, елітне. І вони красавчики, тому що вони не полізли в Китай, не почали придумувати велосипед, а перейшли через 2 пагорби, от буквально як мій оператор стоїть. І там була кузня Хулцбрук, яка вже 300 років робила сокири і робила їх вручну. Після недовгих перемовин кузня Хулцбрук стала частиною компанії Hulta Forge. Якщо ми будемо рахувати від сьогодні, кузні Хулцбрук 328 років. І заснована вона була в долині Хулт біля річки Хултан з наказу самого короля Швеції. Чому там? Тому що там були поклади залізної руди хорошої якості,
з якої робилися потім сокири, і які робляться до сих пір. Просто уявіть, сокири, які робляться з однієї і тої залізної руди вже більше 300 років. Там були хороші лісисті масиви для виробництва, власне, дерев'яних частин та для палива. І там була річка, там був струмок, від якого працювали механічні молоти від водяних колес. І що саме цікаве, в долині Хулт археологи знайшли дуже багато кам'яних сокир, які, як ви розумієте, там залишилися ще з кам'яної доби. Тобто з цієї місцевості сокири просто проростають. Далі, в 19 сторіччі, у кузні Хултсбрук справи пішли зовсім круто. Вони вийшли на такі вже промислові по тим часам потужності і були лідером з виробництва сокир в усьому скандинавському, фіно-скандинавському регіоні. І треба сказати, що і дотепер всі сокири, які виходять з кузні Хултсбрук, мають багато ручних процесів. Так, уже працюють на електропневмомолотах, але ж детальки підсують під молот ручками крутять, виставляють. Те саме із загостренням на гріндерах, починаючи від грубих лент, закінчуючи вже полірувальними лентами для преміум лінійки. Те саме із гартуванням, те саме із ручною збіркою. Тобто ручної роботи до сих пір дуже багато. І от уявіть, який це досвід 328 років робити сокири. Не мечі, не ножі, не пилки, не м'ясорубки, не вентилятори, а сокири. Ну так, там проскакували якісь інші ковальські вироби, але в основному це були сокири. Яка шалена традиція передавалася з покоління в покоління. І вже в 2000-х роках, коли кузня Хултсбрук влилася в Хултафорш, можна сказати, з'явився перший прецедент, коли справжню історичну майстерність сучасна компанія інтегрувала в своє тіло і зробила це вдало. Для USA, наприклад, Хултсбрук – це взагалі люксовий такий сегмент серед сокир на рівні, я не знаю, як Microtech серед фронталок чи там Protec серед свічблейдів. Приблизно так само американці фанатіють від Хултсбрук в плані сокир. Що ж, давайте вже перейдемо до короткого огляду тих сокир, які мені видали і які наша компанія привезла. І потім протестуємо їх і подивимося, наскільки вони круті. Так, давайте з анатомії сокир, з загальних рис, а потім уже по моделям пройдемося. Значить, руків'я або топорища в основному зараз на Хултсбрук чи на Хултафорс руків'я робляться з американського гікорі. І на мою думку, це найкраща деревина для великого ручного інструмента. Там сокири, молотки, лопати і таке інше. Кажуть, що вона класно поглинає вібрацію, я цього не знаю, але от по міцності це дійсно крута дуже деревина. Інколи Хултсбрук ще роблять з місцевої берези, але до нас приїхали лише з гікорі. Далі, голова сокири у нас саджається на топорище і розклинюється спочатку повздовжнім дерев'яним клином проклеєним, а потім трубчатим металевим. І сидить вона тут, ну, мертво. Така класична схема для фіно-скандинавських сокир. Голова сокири робиться вже 300 плюс років з тої самої шведської руди, з тої самої вуглецевої сталі, нічого не помінялося. Купуєте сучасну сокиру, отримуєте метал 300-річної давності, але, звісно, вже краще оброблений, загартований і фінішований. Хоча сліди від ручної упаковки ви можете побачити на кожній сокирі від Хултсбрук. Як правило, Хултсбрук сокири, марковані Хултафорс, йдуть у двох варіаціях. Це стандартні сокири та сокири преміум сегменту. Стандартні сокири у нас можуть бути або взагалі без піхов, або з дешевими ось такими піхвами з замші чи нубуку. Люксові у нас ідуть з першокласними шкіряними піхвами з ось таким оригінальним для скандинавів фіксатором на шкіряному ремінці. Знімаємо
і дивимося на крайки леза. Ось вам валочна сокира люксова, ось вам звичайна. Тут ми бачимо загострення на грубому гріндері, а на люксовому сегменті у нас все загострено і заполіровано в дзеркало, при тому зведення у нас в так званий Scandi Vex. Тобто це Scandi зведений лінзою, тобто в конвекс. Шикарно, дуже гостро, ріже папір, можливо, навіть можна ним поголитися. Більше відмінностей між люксовою та звичайною версією немає. І за ось таке загострення та шкіряний чехол ми переплачуємо приблизно в роздрібі від 1000 до 2000 гривень. Ми тут будемо після кожної сокири десь чіпляти ціни, щоб ви орієнтувалися. Що ж, а тепер давайте переглянемо всі моделі, які є. Коротко зупинимося на них і потім вже підемо їх тестувати. Delilah, Delilah, why you wanna break me so? Delilah, Delilah, why you wanna break me so? Так, почнемо з найменших сокир і найпростіших, і це у нас сокира під назвою Hatchet. Ну, тобто сокирка, так? Знаємо в англійській термінології. Hatchet – це, як правило, маленькі сокири, X – це великі. Ось це англієць чи там англомовна людина ніколи не назве Hatchet'ом, а оце навряд чи назве X. Тож, Hatchet – це трекінгова лінійка, стандартна серія. Що ми бачимо? Достатньо широке лезо зі сферичною крайкою. В принципі, зручне для якогось стругання чи нарізання деревини. Зведення у нас таке, як у напівколуна, але зважаємо на розміри і вагу цієї сокирки. Тобто колоти ним можна, навіть зручно, але відповідні по діаметру полінця. Загалом хороший варіант для кемпінгу, для роботи в саду, можливо для полювання і можливо для туризму, але все-таки 600 грамів, ну навряд чи туристи будуть носити. Але по ціні це, здається, найдешевша версія. Гікорі, вуглецівка шведська, необроблений обух, клин, як і у всіх, і замшеві піхви. Тепер люксовий малюк з тої ж трекінгової лінійки Hulton Hatchet. Як годиться для преміум сегменту у нас шкіряні проклепані піхви. Знімаємо і бачимо ось це прекрасне дзеркало на Scandi конвексі. Ця сокирка з вущим лезом, вона значно легша, і це вже якраз такий туристично-похідний трекінгово-хайкінговий варіант. Хоча, знов-таки, друзі, хто заважає цією сокирою працювати на якомусь полюванні типу small або medium game, не бачу проблеми. Або десь в бушкрафті для карвінгу використовувати. Є виїмка невеличка для стругання, хоча попередньою сокиркою це буде робити, мабуть, зручніше через ширину леза. Найлегша сокирка. Чудовий варіант якраз для того, що я люблю довго десь лазити самому і готувати для себе одного багаття та їжу. Hulton, звісно, названа на честь річки, на якій була заснована кузня. Так, далі, друзі, мабуть, найцікавіша сокира з невеликих, принаймні, у компанії Hultaforce від кузні Hultsbruk. Це Dvardala Hunting and Forest X. Тут наші ковалі шведські вирішили зробити в люксовому сегменті якийсь такий ультра-універсальну сокиру, яка в собі поєднує і класичну сокиру, і невеликий колунчик, і теслярський профіль. Ось цією виїмкою для зручного контролю з ближнім хватом. Scandivex, дзеркало, розміри трошки більші за похідну сокирку. Ось так.
Ну і поважче вона буде. І тут, що ми бачимо, ще у нас рівненький, злегка опуклий, зі знятими фасочками обух для роботи як молотком. Цікавий варіант, цікаво ним би було попрацювати, цікаво б його мені було придбати, і я б його придбав, якби в мене вже не було ще одного шведа Husqvarna. Ну це вже буде просто перебір. Але якщо раптом я його загублю, то Двардала це буде мій фаворит. Ну і естетично це, мабуть, теж одна з найкрасивіших сокир від компанії Hulta Force. Такий собі універсал, сподіваюся, він все буде однаково добре робити, а не однаково погано. Ну і ще цінника додає, звісно, шведський прапорець. Що там за дегенерат? Ох, ці люди. Дикуни просто. Заходиш в ліс, відразу дикуни. Але нічого, у нас 9 сокир. Так, друзі, поїхали далі. І це Carpenter X з лінійки, як ви зрозуміли, для теслярів та столярів. Ну, така класична форма. Я, звісно, майже некомпетентний в роботах, точних роботах по дереву, але навіть зі свого досвіду можу сказати, що це така класична форма теслярської сокири з глибокою підпальцевою виїмкою для короткого контрольованого хвату, для роботи з балками, з брусами, для вирівнювання поверхонь, ну і інших там робіт для тих, хто працює з деревом професійно. Не думаю, що теслярам та столярам треба пояснювати, для чого ця сокира. Зроблена вона класна, приходьте до наших магазинів і переконайтеся в її якості на власні очі. Це у нас стандартна серія, ось у нас є люксова серія. Як бачите, в стандартній руків'я таке вигнуте більш до класичної сокири, тяжіє, але я думаю, що це не завадить професійно працювати цією сокирою. А от уже в люксовій лінійці у нас пряменьке топорище, як ми бачимо часто на колунах. Абсолютно пряма крайка, зведена в нуль, гострий як бритва. На люксі теж оброблений обушок. Як я сказав, пряме руків'я, мабуть, це зручно для робіт, коли ми вирівнюємо деревину, надаємо їй якусь площину. Не знаю, напишіть в коментарях. Карпентери, до речі, карпентери. Не ті, які сталі варять в США, а ті, які працюють з деревом. От скажіть, для чого потрібне пряме руків'я, топорище і класичне таке вигнуте. І для чого в першу чергу потрібна рівна крайка, лінія крайки на ось таких теслярських сокирах. Теж виємка, і ось тут я спеціально не знімав, щоб вам показати макулатурку, яка йде з кожною майже сокирою, принаймні з кожною люксовою сокирою від Hulta Force, від Hulsbruck. Ось тут у нас пожиттєва гарантія на голову кожної сокири від Hulsbruck. Якщо ви працюєте нею правильно, не рубаєте арматуру, то вона прослужить 30-50 років і далі передасте її онукам. На руків'я, на топорища гарантія не розповсюджується, тому що, ну ви самі розумієте, чому. Тому що людина може купити сокиру і розбити першим, другим, 10-м, 100-м ударом руків'я об колоду. Окей. А ось тут у нас є інформація про компанію, про те, як робляться сокири, про те, як за ними доглядати, про те, як не треба працювати, і про те, як зняти сокиру зі зламаного топорища і насадити і закріпити на новому топорищі. Тобто така собі інструкція з історичною справкою в одній книжечці. Карпентери, чекаю на ваші коментарі. До речі, люксова версія сокир для теслярів називається Stolberg на честь одного з найвидатніших ковалів, які працювали на кузні Hulsbruck. Поїхали далі, і тут у нас вже пішли великі сокири.
Це так звані Felling X, тобто валочні сокири для, власне, валки дерев, обробки стовбурів і, якщо потрібно, перерубки тих самих стовбурів. Стандартна серія у нас ось таким доволі широким лезом з напівколунським профілем, необробленим обухом, та й на що він тут буде обробленим, і достатньо довгою ручкою. Загострено, як і вся стандартна лінійка, на відносно грубому гріндері, але, друзі, кожна сокира все одно достатньо гостра, навіть з базової лінійки. Так, а люксова версія названа Quarford на честь однієї теж видатної для Хулсбрук сім'ї ковалів, яка принесла багато користі компанії і привнесла багато досвіду компанії, тому і носить ця сокира їх ім'я. Вона легша за базову модель, хоча по вазі ці сокири бувають теж різні, але я кажу тільки про ті, які зараз є у мене. Більш елегантна, більш витончена, всі кути, як і на всіх сокирах, вивірені століттями, і це не перебільшення, і зручна для рубки, в тому числі як любительської десь при вашій садибі, так і для професіональної. Ці дві сокири, я думаю, все-таки не для великих дерев, тобто це для малих та середніх стовбурів, але можна спробувати і щось велике звалити. Правда, на це доведеться витратити трішки більше часу, ніж з отима великими сокирами, які ви бачите в Ютубі. Що у нас лишилося? А лишилися найбільші сокири, тобто колуни, яких у нас взагалі не було. Не тільки від Хулсбрук і Хултафорж, а й в принципі це щось новеньке для компанії Ibis. Пряме довжелезне руків'я з гікорі, подвійний клин, необроблений обух, вузьке лезо, круте зведення і подивіться, ось на цю камеру покажу. Ви бачите, воно не тільки круте, воно ще й ромбовидне, щоб у нас зона тертя при розколюванні з колодою була просто мінімальна. Як кажуть самі Хултафорж, з такою сокирою навіть новачку буде легко розколоти велике поліно з першого удару. От сьогодні і перевіримо, наскільки це правда. Так, і люксова серія, модель, яка названа Хулт, на честь, власне, долини, в якій знаходиться кузня дотепер. Має теж шкіряний чохол, теж ромбовидний в січені клин, загострення в дзеркало, скандівекс, гікорі і фініш, до речі, тут ви бачите, як на всіх люксових моделях, це чорне вороніння, а на всіх стандартних серіях у нас сендбласт чи бітбласт, коротше, піскострумінь і покриття ще зверху лаком. Навіщо? Не питайте, я не знаю, навіщо вони це роблять. Що ж, давайте вже перейдемо до тестів, бо погода псується, а багаття у нас все ще немає. І я боюся, що обидва оператори можуть загинути холодною страшною смертю. Друзі, а ви помітили, що руків'я у сокир Хултафорж і розпалку дерев'яну, яку продає Light My Fire, вони дуже схожі за структурою. Подивіться, немов це одна деревина. Можливо, в скрутних умовах можна з руків'я розпалити багаття, хто знає. Але зараз тести. Починаємо з хетчета, самого дешевого. Мені як соло-мандрівнику, туристу, мисливцю і рибалці маленькі сокири найцікавіші, тому спробуємо зараз подивитися, як вони вгризаються в деревину. Починаємо, як я сказав, з хетчета, з найменшого, рухаємося звідси сюди. Ну, я думаю, це було показово щойно, все було видно. Сподіваюся, оператор відкрив об'єктив, кришку об'єктива.
Так, номер 2, який у нас був в списку, найменший представник з трекінгової лінійки. Малючок прям шикарненький. Дивимось. Що ж, непогано вгризається, але відчутно, що вага голови менша, тому зусиль треба прикладати більше, щоб прорубатись на ту саму глибину. Але загалом враження дуже хороші. Ну що, супер універсал від Hultsbruk, Двардала, Hunting and Forest X. Пробуємо. Так, двома руками явно зручніше, тому що важіль все-таки тут, довжина руків'я така півторачка, не одноручна сокирка. Клас. Клас. Однаково погано він точно не робить ці справи. Мені подобається. Плюс у нас оброблений обух, тому може бути як топ маленький топірець. Так, і що, без сюрпризу не могло обійтися. Я притяг дві своїх сокирки, ще два шведа, Мора та Husqvarna. І зараз порівняємо, як вони після мого загострення, ну Мора на заводському загостренні, а от Husqvarna я в лінзу перегострював сам на легендарному заточному кубіку. Спочатку Мора. Так, я забув окуляри. Не треба писати в коментарях, що я не правий, я і так знаю. Ну що ж, друзі, сподіваюся, ось на цю камеру було видно. Різниця відчувається і вона не на користь Мора Кнів. Звісно, їх сокирка легша, але все одно відчувається, наскільки тугіше лезо проникає в деревину. При тому, що це дуже непогана сокирка, вона мені подобається. Але з Hultsbruk ні в яке порівняння, принаймні на заводському загостренню, вона не йде. Так, і Husqvarna. Це приблизно однокласник з Hultaforge, може трішечки дешевше. Теж ручна ковка, але подивимося, що з цього вийде. Що ж, шикарно загострена сокира, ви все бачили, але заточнику Шарпу ще далеко до заточників з кузні Hultsbruk. Так, любі друзі, ви зважайте ще на те, що я зараз в ролі і є любителем з сокирою. Тому ви зі своїх, якщо у вас невисокі скіли в рубанні деревини, можете орієнтуватися на те, що відбувається ось тут. Багато промахів, все бачили самі, але я думаю, уявлення від роботи стандартною валочною сокирою у вас має сформуватися. Що ж, тепер люкс. І будемо працювати ось в цій зоні. Цим лезом було працювати набагато легше, вгризалося воно глибше, я думаю, це теж було видно. Як універсальна сокирка, ну з того, що ми пробували, з маленькими не дуже коректно порівнювати, але тим не менш, поки що це на першому місці. Ну що, народ, найбільші сокири, колуни, і зараз побачите, як любитель розколює, намагається розколоти поліна. І це для вас теж хороший урок.
для всіх тих, хто купить одну з цих чудових сокир в майбутньому. Вивалилося з кадра, скажете, там розкололи за кадром. Ну давай, давай. Давай вже доконаємо її. Я вже не буду жаліти. Відразу на 3 куска. It was at this moment Jackson knew he fucked up. А це пощастило. Так. Деревина розкололася. Зараз ми її другим ударом, можливо, і доб'ємо. Не так, як казала компанія Hultafors чи писала, але тим не менше. Якось так. Якось так. Так, ну що, крайня сокира, люксовий колун. Пробуємо. Хе-хе-хе. Слабенько. Давай ще раз. Хе-хе. Ну, можна сказати, що з одного удару. Трошки досвіду і все буде добре. Легко. Так, ну що, і тепер удар челендж. Yeah. Yeah. Are you ready? Що, ще не хоче? Ну ми її маємо доконати. Правило ж таке. Компанія Hultafors пише в інструкції, якщо ви взяли сокиру в руки, маєте доколоти. Ну, десь так, народ. Погнали до висновків. Подивіться, друзі, в яких умовах ми знімали для вас відео. Оператори вже втопилися в дощі, але і вам, і їм треба зрозуміти, що сокира – це не просто інструмент, це продовження руки. Це зв'язок між людиною і деревом, зв'язок між ремеслом і природою. А Hultafors – це не просто сокири, це історія, вкладена в кожен удар їхніми сокирами. Сподіваюся, ви знайдете свого обранця, чи точніше сокира знайде свого обранця. Приходьте до нас в магазин, крутіть їх в руках, купуйте та рубайте своє мертве дерево. Від мене сокирячий промокод зі знижками на всі представлені сьогодні сокири з кузні Hultsbruck від Hultafors. Чекаємо в мережі наших магазинів. До зустрічі на природі або в студії. Па-па!